Я спам'ятала і знов забула, щось прозівала та відчула, полегшення в душі, в тіло, правильне твердження, і все зрозуміло, змінено. Далі в кінцю, кимсь оцінена, і все на своїх місцях. Може день, а може рік, може десь там біль місти, час нікого не лікує, просто ховає те, що буде. Я вже не...